Так? Ми вимагаємо, щоб політичні в'язні, ті хлопці, яких затримали тут на Майдані, були звільнені. Так? Ми вимагаємо, щоб ті, Сьогодні вони впали на коліна перед Путіним, перед Кремлем і здають Україну в Москві. Ми допустимо цього! Ми хочемо таєшний союз! Ми українці, європейська нація, і ми будемо боротися за наше майбутнє, а Україна